Сьогодні на ремонті такий примітивний тестер. Отак він виглядає. В даний момент він не працює. Що мені треба зробити? Припаяти оцей проводочок до динаміка. Заміню цей синій провід на інший. Ось припаюється оцей білий провід припаяний. І на кінці провода має бути приблизно такий десь щуп. Його немає. Буду зробити. Зробити до цього. Замінив синій провід. Ось він лежить на оцей червоний. Установив. Так, другий проводок теж замінив. Так, установили щуп. Другий кінець провода. Припаюємо ось сюди. Як відомо, ця штука перетворює 12 вольт з акумулятора у 220. Тут має показувати 24, 220. Все працює.